Скільки разів відмірити, аби потім відрізати, знають усі. А от чим виконувати ці вправи, визначають потреби. У арсеналі садівників має бути той чи інший інструмент. Значно полегшує догляд за садом такий помічник, як бензопила. Сучасні мотопилки – це результат впровадження багаточисельних інновацій. Пошук досконалості зробив компанію «Штіль» безумовним лідером світового ринку моторних пил. На сьогодні вона єдина у своєму сегменті, що має власне виробництво всіх важливих комплектуючих до бензопил, а саме шин та ланцюгів. Послідовно удосконалені моделі надходять і у наш регіон завдяки розвиненій офіційній дилерській мережі. Цей факт, а саме продаж техніки через виключно спеціалізовані магазини, захищає споживачів від підробок та некваліфікованого обслуговування. Компанія-виробник зміцнює свою репутацію і якісним сервісом. Так, важливою складовою дилерської торгівлі є робота авторизованих сервіс-центрів, де здійснюється професійний ремонт будь-якої складності, гарантійне та післягарантійне обслуговування всієї техніки «Штіль» та «Вікінг». А більш доступною, економічно вигідною фірмову продукцію роблять сезонні пропозиції компанії «Штіль». С 1 октября по 31 ноября в течение 2 месяцев, приобретая бензопилу «Штиль» во всей дилерской сети в Украине, в том числе в Днепропетровске, можно получить подарок. Это масло, необходимое для работы с бензопилой, это напильник, это цепь, в зависимости от модели бензопилы. Кроме акции, все знают, что компания «Штиль» обладает большим ассортиментом. Это мотокосы, триммера, газонокосилки, измельчители для веток, мотоопрыскиватели. «Штиль» и «Викинг» продается в дилерской сети, специализированной дилерской сети, где вы получите хорошую консультацию, хороший сервис, гарантию на инструмент. Скульптор відсікає все зайве, щоб створити шедевр з каменю, а садівник, озброєний бензопилкою «Штіль», дарує нове життя старому дереву, здійснюючи оздоровче обрізування, керує ростом плодових та декоративних деревних представників рослинного світу, сприяє квітуванню та формуванню плодів. Власник такого інструменту залюбки проведе час на свіжому повітрі, готуючи дрова для пікніку чи перечуваючи насолоду від приємного потріскування у каміні. Можливо, він раптом відчує, що здатен на більше, і тоді на подвір'ї з'являться унікальні речі. На цей випадок у компанії «Штіль» також є що запропонувати. Тож купуйте бензопилку і отримуйте корисні подарунки – літр фірмового моторного мастила, ланцюг або напилок.